Початок епідемії гострих респіраторних інфекцій фахівці прогнозували ще в жовтні. Але на сьогодні кількість захворілих на ГРВІ не перевищує епідемпоріг. А випадків грипу у Дніпрі поки взагалі не зафіксовано. Аби не стати жертвою хвороби, медики вкотре нагадують про профілактику. Основні рекомендації, щоб не захворіти грипом, зробіть щеплення, частіше мийте руки. По можливості уникайте місць скупчення людей. І якщо захворіли, залишайтесь вдома. Викличте лікаря. Цьогоріч нас атакуватимуть три штами грипу – Мічиган, Сингапур та Колорадо. Останні два – нові для українців. Найкращий захист, кажуть медики, – то щеплення. Вакцини вже є в аптеках та приватних клініках. Щоправда, купувати їх більшості містян доведеться самостійно. Безкоштовні вакцини – лише для певної категорії дніпрян. Пацієнтам з інвалідністю по заболіванням, які мають високий ризик ускладнень і, можливо, тяжке течіння інфекції. Це больні з сахарним діабетом, імунодефіцит, бронхіальна астма, хронічне заболівання почок, печені, легких і інші заболівання крові і інші. Також медицинським працівникам і беременним жінкам. На закупівлю вакцини місто виділило 400 тисяч гривень. Щоправда, поки безкоштовні щеплення недоступні. Вони у процесі придбання. Юлія Кочет, Євген Хисний. Новини 11 каналу.